А от Андрій ще от сказав, що в ефірах можуть бути 80% людей у вишиванках і 20 людей не в вишиванках, які продукують необхідні меседжі. І я поміняла ці дані місцями, тому що зараз на NewsOne 112 ходять в основному експерти, які продукують проросійські, прокремлівські меседжі. А для того, щоб і це робиться абсолютно спеціально, тому що їм треба оцю когорту, яка працює на Росію, на Москву, виставити поміркованими, розумними, просунутими, демократами. А натомість, щоб виставити українців клоунами, вони запрошують туди якихось там третьосортних колишніх свободівців, якихось там депутатів невдах, колишніх скликань, влаштовують їм там, значить, жаркі ванни, виставляють їх, значить, ідіотами, запрошують якогось Барну, який несе чергову фігню якусь. І на фоні цього от реально виглядає, що ті, хто за Росію, у нас молодці, демократи і умнічки, і няшки, а от ті, хто там прийшов у вишиванках і в оселецях, ну дурні.